Вітаю, друзі! Сьогодні сталася безпрецедентна подія в історії, я не знаю, за скільки років. Російська ракета атакувала, хоч і не вимушено, але все-таки це сталося, територію Польщі. Ракета, яка летіла на Львівську область України, впала на територію Польщі за 10 кілометрів від кордону з Україною і, наскільки попередньо відомо, загинули дві людини. Тобто зараз ми з вами є свідком прецеденту, як поведе себе НАТО в даній ситуації. Чи викличе воно висловить знову стурбованість такими подіями, чи, можливо, покаже, чого насправді гідний цей альянс. Прецедент, звісно, небачений, нечуваний, такого ще подібно нічого не траплялося. Звичайно, що якщо НАТО залишить без відповіді таку подію, то просто, я не знаю, тоді виявиться, що це ця організація насправді частково імпотентна. І це ще більше розв'яже руки Росії в тому, що вона витворяє. З іншого боку, треба розуміти, що для НАТО це той виклик, коли вони повинні зберегти своє обличчя, показати свою гідність, показати свою силу. І як будуть розвертатися події, поки що не зрозуміло, але ми всі будемо спостерігати над цим. Звичайно, що вони можуть трактувати, що це не навмисна атака, не спрямована атака на територію НАТО, а там просто ненароком ця ракета впала чи ще щось. Але з іншого боку, вибачте, якщо так з такої позиції заходить, то чого тоді дійсно вартий цей альянс? Давайте чекати. Ми все-таки вболіватимемо за те, що НАТО втрутиться в цю ситуацію. В першу чергу, хоча б, можливо, територія Польщі, прикордонна з Україною, покриє якусь частину там, західних українських регіонів своїми силами протиповітряної оборони. Це було б адекватно. Я не думаю, що прям країни НАТО зараз заголосять війну Росії і почнуть її бомбардувати. Але все-таки гідну відповідь дати треба. І ми повинні розуміти, що від цього залежить взагалі майбутні події і війни в Україні, і взагалі взаємовідносин Росії з західним світом. Що ж, чекаємо. Які ваші, до речі, думки? Тому що прецедент, звісно, такий, якого ще ми не бачили. Що ви думаєте про це? Висловлюйте думки свої, бо мені от зараз цікаво, я слідкуємо за новинами, дивимося зараз екстрено, Польща збирає Радбез. І як буде, чи збереться засідання НАТО, будемо чекати, звичайно, дивитися. Але які ваші прогнози, що ви думаєте? Було б дуже цікаво почути ваші думки. Ну що, тримаємося, друзі. Слава Україні! І хотілося б сказати слава НАТО, хай вони ж все-таки себе не зганьблять. До зв'язку!